Оборонний костел села Соколівка Жидачівського району, побудований 1590-х роках. В цій півкруглій прибудові розміщені ґрунтові сходи. Костел Святої Трійці був оточений оборонними мурами, а також чотирма башнями зі стрільницями. На територію костелу можна було потрапити через браму з двоярусною надбудовою. Фундаторами костелу була Анна Стадніцька, донька власника міста, та Зофія Олексініцька. В 1648 році храм був спалений козацьким військом, пізніше його відбудували. В 1916 році австро-угорська влада конфіскувала дзвон. А ось і дзвіниця, вона одночасно являлась і оборонною версією цього костелу. Ой, перепрошую, а зараз тут курятник. В 1944 році воїни УПА спалили вівтар храму, а перед цим її покинув останній католицький священник. А тут містилось колись розп'яття. Фундамент побудований з вапняка, який з часом почав вимиватися. Колишнє покриття дахів з червоної черепиці завалило. І у 1980 році було замінено бляхою, яка також завалилася. Склепіння завалилось разом з дахом на початку 2000-х років. Розписи Каспрома Дзержинського були зішкребані в радянські роки. Деякі скульптури святих зберігаються в Олеському замку. Розп'яття зберігається в церкві Соколівки, а дві фігури – в Львівській галереї мистецтв. Крипта під костелом теж розграбована і знищена. За радянської влади костел був перетворений на гаражі сільгосптехніки. Вони були розміщені на колишньому цвинтарі, а зараз там розміщена тракторна бригада. А тут, в захристії, були склади мінеральних добрив. Лита чугунна колона, що підтримує хори. Чаша для священної води, точно така, як і в костелі в Комарно. Рештки даху. Гвинтові сходи на хори в півкруглій прибудові. Thank you.
Решту сходів щили на контрактну вежу зрізали на брухи. Трьохсотлітня липа. Залишки від кутової оборонної вежі. Цей 400-річний костел та його оборонні фортифікації не занесені до жодних списків пам'яток архітектури.